Усім привіт, це ранок у великому місті. І уявляєте, у 16 столітті у Амстердамі можна було обміняти один тюльпан на будинок. Уявіть собі. Ну, якщо ти потребуєш квадратних метрів, можу запропонувати тобі цей букет. Тому що він квадратний чи що? Ну, тим не менш. Спонсор показу FF.UA. Ми доставляємо більше, ніж квіти. Друзі, а зараз наші журналісти вам розповідатимуть про те, як жити у далекому Катарі. Просто зараз. Знайомтеся, це українка Інна. Привіт, Україна! Вона змінила європейський спосіб життя на східний. Ні, не вийшла там заміж і не прийняла іслам, а приїхала працювати в один з салонів краси катарської столиці Дохи. На позиції адміністратор, лідер ресепшн команди в ательє. Просто зараз Інна розкаже про долю іноземних заробітчан в Катарі. Навіщо вони здають кров перед тим, як влаштуватися на роботу? Чому після звільнення від одного катарського роботодавця майже неможливо влаштуватися до іншого? І чому через забуту ID-картку можна залишитися без $3000? Катар – маленька арабська держава з великими прибутками. Що сказати, нафта творить дива. Та якихось півстоліття тому ця країна навіть не мріяла про багатство та незалежність. До 1971 року Катар був під протекторатом Великої Британії. А до 1939 року тут навіть не здогадувалися про величезні запаси чорного золота в недрах маленької, тоді ще залежної землі. Того вони були звичайними спільними країною, яка купувала населення усієї держави трохи менше, ніж в Києві. До речі, киянину, як і будь-якому іншому українцю, приїхати в Катар не так складно. З цією країною в нас безвізовий режим. Наша людина може 90 днів гуляти Катаром просто з закордонним паспортом. Звісно, якщо грошей вистачить. В туристичному плані, звичайно, ця країна ще відстає в своїх напрямках. Можливо, вона не настільки насичена розвагами, але це дійсно хороший варіант на тиждень з'їздити, побачити дійсно мусульманську країну, звичаї, які збереглися тут, традиції, тому що вони дійсно збереглися. Якщо Катар так сподобався, що їхати звідси не хочеться, можна за ці 90 днів спробувати затриматися, знайти собі роботу. Якщо хтось зацікавиться профздібностями, трудова віза, а за сумісництвом ID-картка, яка дає право жити в країні, ваша. Коли приїжджаєш в країну, також можна ходити на співбесід, тоді вже роботодавець вам не дасть візу. Без візи в країні ніяк, тобто віза – це саме головне, що тут потрібно отримати, це такі ID. Інна каже, що працевлаштуватися в Катарі можна прямо з України. Пошукати вакансії на інтернет-сайтах або звернутися до агенцій, які допоможуть знайти роботу на будь-який смак та здібності. Роботу знайшли, але працювати ви не будете, допоки не виконаєте всі умови. Ви здаєте тут кров, потім X-ray, рентген легенів, і також там перевіряються всі ваші аналізи, тобто вам роблять ID. Без здачі цих аналізів вам просто не оформлять ID-картку. Але перед тим, як віддавати свою кров і трудову книжку, Інна радить 100 разів перечитати трудовий договір. Адже у разі чого змінити роботу іноземцю в Катарі майже неможливо. Як ви міняєте роботодавця, це складнюється. Перше, якщо ви розриваєте контракт, є багато нюансів, що одні роботодавці не надають NOC, це такий дозвіл на перехід в іншу компанію, тому це може спричинити такі труднощі. Одним здається легше, в інших трошки важче, дивлячись від ваших відносин, можливо, з роботодавцем. Якщо приїхали в чужу країну, живіть за її правилами. І якщо ця країна Катар, ходіть весь час за ID-карткою. Інна каже, що якщо у вас її затребує поліцейський, і її у вас не виявиться, можете збідніти на $3000. Якщо вас поліція спинить і у вас при собі немає ID, вас можуть забрати навіть поліційний відділок, і штраф буде 10 тисяч реал. Це приблизно там $3000. Тому дуже так будьте обережними з цим. Катар – країна
з високою заробітною платнею та рівнем життя. Є велика спокуса приїхати сюди і скористатися катарськими багатствами. Але перед тим, як спакувати валізи, варто зважити усі «за» та «проти». Адже для когось Близький Схід може виявитися дуже далеким.